відіскоп. Є у нас, на жаль, і одна ситуація, яка дещо затьмарила перемогу в гонці. Це аварія на останньому колі між Феліпе Масою та Серхіо Пересом. І попри те, що думки розділилися, хто тут правий, хто не правий, як на мене, ситуація доволі прямолінійна. Кілька повторів дозволяють цьому переконатися. У нас є пряма старт-фініш, вона вигинається праворуч і потім іде лівий поворот. Феліпе Маса рухається за Серхіо Пересом, вони починають поворот праворуч, але водночас Серхіо Перес починає критися ліворуч вже на гальмуванні. При цьому в радіообміні у відкритому команда Force India просила Серхіо сказати, як він це відчуває в гоночному боліді, тому що гальма починають відмовляти. Мовляв, якщо все погано, заїжджай в бокси. Якщо можеш, дотягни до фінішу. Він почав гальмувати раніше. Раз. По-друге, почав ще зміщуватися з траєкторії. Масі не було куди діватися на швидкості за 300 км на годину. Результат – дуже сильна аварія. На щастя, обидва гонщики у нормальному стані після цієї аварії. Але пенальті, який отримав Серхіо Перес на наступну гонку, плюс 5 позицій на старті, абсолютно заслужений. Як на мене, жодних сумнівів у цьому бути не може. Ну і це трішки дійсно затьмарило сам фініш гонки. Він відбувся за автомобілем безпеки, вдруге в історії, теж знову в Канаді. Але, безумовно, нічого б не змінилося, якби гонка фінішувала у нормальному режимі. Вітіскоп. Спортивне відео.